А чиє це воно обличчя? Наче хто підмінив? Треба якусь маску зробити, чи що? Ой. Так, зараз ще огірок сюди додати, де шипить. Ой, видно, якийсь буде. Фу! Може, не треба? Ні, треба нормальними засобами. Засоби з інтернет-магазину Косібела від їх власного бренду Скінтра. Це, дівчат, польський інтернет-магазин, який пропонує добірну косметику від брендів з усього світу. Скінтра – це їх власний бренд магазину Косібела, створений за допомогою команди дійсно найкращих досвідчених косметологів, що пропонують засоби для догляду за обличчям і тілом. Будемо наводити красу. Це такі бутилочки, знаєте, що ще потім де й пригодяться. Саме ця сироватка, дівчата, зменшує пігментацію без сильного відлущування. Це дуже важливо. Вона вирівнює просто ідеально тон вашої шкіри. Гіперпігментація зникає різного навіть походження. Тільки ж, дівчат, не халтурте. Бо сироватка, вона ж зразу не діє. Знаєте, треба тако трохи терпіння набратися, регулярно використовувати, і тоді буде вау, який ефект. Ви в магію вірите? Зараз покажу. Пудра діє як очищувальний та відлущувальний засіб. Можна її використовувати, дівчат, як на обличчя, так і на тілі. Злякались? Ні? Ну, ніби інша людина, скажіть. Результат просто вау. Огірочок викидав. Що вистрибує з цієї машини. Так, ідемо ми, тому що... Та нічого тобі не буду купляти. Не буду. Ти кави попила, хвати з тебе. Ходімо на цю. Ми зайшли подивитися якісь костюмчики туди виняти. Тут краса. Оті ти казала. Взяла зелений отакий костюмчик поміряти. І зебра. Ти знаєш, звісно. Зараз будемо пробувати. Може щось міриш? Ну мені лише це щось, наче я ото добрий день, я олень. Йой, яка красота. Да, ну ні. Окуляри в дині, тепер. Та куди ти натягуєш? Диви, яка красотка. Скажи, Дош. Є окремо штани. При одежі до них можна підібрати або майку, або футболку. Ти просто таку ніколи. Будемо робити розпаковку. Все ж таки, дівчат, те, що показувала в сторіс, я не обрала. По-моєму, тільки жовте дати. Ну, коротше, зараз я одягну, покажу, а ви скажете свою думку, окей? Першу взяла ось таку чорну сукню, але матеріал тут такий легенький. Отак вона виглядає. Ну, наче непогано, що ви скажете, дівчат. На пуговичках, все, знаєте, тут хочеш більше розстібнути, менше, отак, мабуть, треба, да? О. А другий образ взяла більш такий яскравий, жовта футболочка, трохи пом'ята, знаєте, дівчат, і отакі шортики. Оп, можна взагалі, я думаю, навіть отак краще, зараз буде його отак, типу, як заправляти. Це ж, звісно, Віка так заправила, але за думку ви зрозуміли. Отак. Їдемо ми нарешті стригтися. Вибили собі місце, я не знаю, просто випросили, тому що він такий лохматий. Я не можу на нього дивитися, мені його реально шкода. В нього прям воно на очі заходить, а сама щось я боюся. Знаєте, ще десь репниться, я в тому ділі не профі, коротше, тому зараз Тофік через пару годин буде красавчиком. Та оце їдемо, і я, знаєте, собі подумала, що уже треба задуматися і збирати дітей до школи. Бо тому що воно часу так оп і пролетів. Я, кстати, побачила тільки що рекламу, що в цю суботу у нас у місті відкривається крутезний магазинчик. Поэтому по-любому з вами туди порулимо. Ми хоч будемо ходити до дядосику. Ти думаєш, він злякається? А ну покажи цього лохматого котика. Так запоминаємо. І очей не вийде. До. І скоро до. Буде після. Хорошо, пішли. На ліфту не їдемо, бо боїмося, що застрягне. Відкривай. Опля. Це ресторан. Заходь. Яка різниця? Сюди. Звертай. І все.
Поки ще тофу там стрижуть, ми зайшли. Тут просто ну, такий смачний хліб продають. Звісно, йде в мене про томатіло, ну знаєте. Вони самі його печуть, от як бабуся раніше з печі просто діставала. Оце такий самий. Ось воно тут. Бач ключик. Ой, шкоринку бери. Бери, я думаю, що хліб додому ми не довезем. Ламай, зайку. А. Ні, я не хочу десь. Красавчик. Пострижений, да, Топічка. Ти красивий, да, вичистили тебе. Намали марафет. Поїхали додому. Мам, закривай зараз. Та я тобі кажу ж, пиши Lexus. Рік десь 2020. Так і вот, ціна. Скільки? От де вони гроші беруть? Це ж вони недавно купили, понімаєш? Може спадок який? Чи десь хто гроші їм підкидує? Ну де скільки можна брати? Знаю. Юда, ой, ти так похорошила. Де ви гроші берете? На роботу ходите. Я там була, їх там немає, ті гроші. Ну, давай, давай. Ага, це ж не хоче по-хорошому. Тьоть Зін, ідіть сюди, новості розкажу. А ви що, не знали? То вона ж порхає вечорами, да? Проститутка. Да. Тільки ж ви нікому не кажіть. Механізм запущен. Ну не хотіла ж по-хорошому. І макох весь він зроби. Жіночко, о, заходьте. Заходьте до мене. Качество люкс. У мене є зато всі бренди. Гуча ось сюди, Шмуча, Версуча, все що хочете. А штанішки, ге? Ой, гарні, подивіться як тягнуться. О, ось тако. Будуть на вас 100%. Давайте знімайте, будемо міряти. А я казала, буде красиво, а ви не вірили. Це щас по-молодежному так, ну знаєте, обтягує. Ой, гарно. І взуття, да? Мене не Турція, Італія привезли. На картоночку ставайте. А розмір який? 35, да? О, і 42, якраз буде. Вони мало мірять. Ну чо зразу резина, парить будуть. Це кажу, Італія, натуральна. Із цього рідкого крокоділа. 540, ну 10 гривень на шоколадку ж уступлю, е? А де ви що дешеве бачили? Ох, ходять оце тут. Тільки нерви мотають. Зін, кохве зробила?